Боєприпаси піротехніки продовжують знаходити. Склад виявлено поблизу залізничної станції Млинівців, що дещо ускладнює роботу. Місце знахідки, де працює піротехнічна група, міліціонери охороняють цілодобово. Із знайдених 1013 боєприпасів близько 150 – артилерійські снаряди. Решта – гранати різних видів. Усі вони виявилися спадком іще Першої світової війни. Тут найрізноманітніші види, також як і Росії, Німеччини, Англії, тобто боєприпаси, Антанти, і французькі є, тому важко сказати, чий то був склад. Вони розкидані, тобто не видно, що вони складовані насипом, можливо, якісь місцеві колись їх поскидали тут. От на даний час проводяться ще роботи в землі, ще, як ви бачили, ще знаходяться. Є і сигнал, прилад показує, і видно, що в землі ще є вибухонебезпечні предмети. Лише в цьому році піротехніки виїжджали на Зборівщину на подібні знахідки, щоправда, значно менші, більше сотні разів. Цього разу, кажуть, деякі з вибухонебезпечних пристроїв їм трапилися взагалі вперше. Є деякі зразки, які ми бачили тільки в літературі і там в інтернеті, тому перший раз ним трапляються. Є унікальні там ручні гранати. Це Росії, гранати Ардултовського, гвинтівочні гранати. Більша частина добре збереглася, вони знаходяться в глині, так якби законсервовані, тому дуже добре збережені. І вибухівка, корпуса, всі, навіть дерев'яні ручки, всі збережені. Втім, стати музейними експонатами цим боєприпасам не судилося. Вони є дуже небезпечними, наголошують піротехніки. Відтак, після закінчення всіх робіт, знайдену вибухівку вивезуть у безпечне місце та знищать. Подібні знахідки на Тернопільщині – не рідкість. Фактично, кожного року в області виявляють близько 1500 подібних боєприпасів різних періодів історії. Тож мешканці області закликають бути пильними. При виявленні вибухонебезпечних предметів, предметів, які вам невідомі, їх не чіпати, місце виявлення обгородити розпізнавальними якимись знаками. І повідомляти сільські ради, а також службу 101.